Історія українського війська, постаті легендарних командирів, військові відзнаки. Про це розповідають експонати стендової виставки, що відкрилася в історичному музеї. Тут не так, скажімо, текст, він теж тут присутній, звичайно, а більше ілюстрації. А ілюстрації дають змогу побачити, що виявляється, у нас було доволі структуровано, організоване військо з озброєнням, з різними родами військ. Тут представлені кіноти, артилерія, піхота, і авіація, і флоти. Архіп – студент. Прийшов на виставку з друзями. Говорить, найбільше сподобалося, що можна не тільки подивитися, а й доторкнутися до виставлених експонатів. Це так дуже класно, цікаво узнати, дійсно, що це нове. Не тільки от із учебників то, що от ти читаєш, а от реальної житті, от подивитися, можна навіть і спробувати там. Виставка розрахована на відвідувачів різного віку. Її головна мета – зацікавити та розповісти захопливі факти про історію українського війська. Для цього стендову експозицію доповнили зброєю, листівками та особистими речами солдатів. Потрібно зв'язувати всю історію, яка була в нашій країні, і відкидати те погане, що було, і те, що добре. Його потрібно розвивати і давати можливість дітям і дорослим знайомитися з цим. Інформаційну стендову виставку створив Інститут національної пам'яті. Музей імені Яворницького доповнив її експонатами з власних фондів. У Дніпрі виставка «Українське військо 1917-1921 років» працюватиме протягом місяця. Далі виставлятиметься у музеях міст та районів області. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».